Це Степногірськ – місто, яке щодня під постійними обстрілами окупантів. Руйнувань зазнають багатоповерхівки та приватний сектор. Цими вулицями люди ходили на ринок, оскільки він знаходиться позаду мене. Там продавали різноманітні продукти харчування, побутову хімію тощо. Зараз ці вулиці майже порожні. Частина місцевих, попри постійні обстріли, виїжджати не збирається. А в тихі години, коли не лунають вибухи, займаються власними справами. Садять городину, квіти та прибирають подвір'я. Жителька Степногірська Наталія Римар каже, до вибухів вже звикли. Ні разу в підвалі не була. Ви зараз велосипедом. Куди і звідкіля? З дому в ЖКХ. Ну, по квартплаті узнати, що там. Я не хочу виїжджати нікуди. І не збираюсь. У мене мама тут живе, і мама теж нікуди не збирається. Бросить усе для когось і їхати кому-то охороняти щось друге. Ні. Тяжело переживати все це. Не виїжджаєте? Ні. А думали над тим, щоб виїхати? Та думала одно время. Так а де там в Запорожжі, там куди не кінці, квартири дорогі, у мене пенсія маленька, я не можу виїхати. А так кожен день обстріли. Уже давлення піднімається і на нервах все це. А що робити? Якщо буде, що невиносимо буде тут проживати, то, звісно, буду просити. Уїду отсюда. Переживеш. Ну как, пройдет обстрел, успокаиваешься и дальше живешь. А бывает, что давление поднимается, сердце колит, голова на таблетках. Це виходите отак щоразу, набираєте воду? Щоразу, да, готові стирати, посуду мити, все носом буду. Я вчора пішла на дачу, а там такі обстріли почалися, я еле живая прибіжала, бросила все. І убіжала, тому що обстріли були ужасні. Чи сировато робити? А що сіяти будете, які квіти? Ну, квіти, так. Да. Чорнобривці. Рядочок, так що приїжджати, коли чорнобривці вирубали. Обстріл на рівно, якщо там прильоти чуємо, то ми, звісно, прячемося. А куди ховаєтесь? Додому. Раніше, серед ночі, скакували, не знали, куди діватися, ото в коридорі станемо, стоїмо. Ну, а що робити? Війна, нічого не поділиш. А діточки всі поїхали від селя. Ви виїжджати не хочете? Ні, поки ні. Через що не хочете? Ну, ми віримо, наше ЗСУ. Вже звикли до обстрілів? Звикли, але якщо що, так... Звісно, викуємося. І у вас квартира ціла? Ціла, але тільки скло, там, вікна потрескалось. Ну, там, де стеклопакети, ще ціліше, а там, де старі вікна, то всі потрощилися. До початку повномасштабного вторгнення в Степногірську жили 4,5 тисячі осіб. Нині – близько 1300, розповіла депутатка Степногірської селищної ради Тетяна Гавага. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.